У мене був шнур, гітара і маршал, все. Ти якщо раз мені зіграєш ту іноземну пісню, я тебе, я тобі, я тебе. І хочеться, блін, зняти гітару і дати йому по голові тою гітарою. Я взяв, викинув її з балкона, з 8-го поверху. Да, я больной, я ненормальний, я шизофренік, молись Господу, комуняка, хуїв. І тут Саша, як зомбі такий, встає і до лікаря. Чуєш, чувак, дай сигаретку. Ніколи не купуйте гітари в музикантів. Хороший інструмент музикант вам ніколи не продасть. Привіт. Привіт, Славік. Радий бачити. Сьогодні в нас в гостях Віктор Коротков, гітарист гурту «Манускрипт», гітарист гурту львівського «Блекджек», і зараз гітарист відомого західного кавер-гурту «Бендіт». «Бендіт». Розкажи, будь ласка, Вікторе, як ти розпочав грати на гітарі, звідки все це починалось? Я бачив, ти мені скидав радіолу свого тата. Ну, значить, 83-й рік мені було, ми переїхали в нашу 9-поверхівку, мені було 6 років, день народження, я пам'ятаю, як зараз це було моє перше знайомство з музичним інструментом, і, значить, прийшли гості. Дід з бабою від тата, тобто мамині батьки, батькові батьки, і дарували там мені різну фігню дитячу, там іграшки, якийсь корабель на колесах пластмасовий. І баба Аня, це мама мого тата, подарувала мені домбру. Ну, я знав слово балалайка, я подумав, що це балалайка якась, а це була домбра. І через деякий час я взяв, викинув її з балкона, з 8-го поверху. Навіщо? Я не знаю, навіщо я це зробив. Мені подобалося, як воно горить, як воно там приїжджають, пожарки суетяться. А мені подобалось спостерігати ефект вільного падіння і гравітацію, напевно, що. Я взяв просто її викинув, вона впала на асфальтовану доріжку, розбилась в друзки, але залишився гриф і залишилась верхня дека з бріджом. Відлетіла тільки оця частина, оцей кавун. Задня дека. Ну і пішов мій дідо позбирав це все докупи, ті всі все до останнього кусочка зібрав і склеїв епоксидною смолою. І частенько потім грав, вона була в робочому стані, грав на балконі, на першому поверсі, різні там мотивчики на подобі італійських серенад, різні мелодії імпровізував так само. Далі потім... Ти імпровізував чи дід? Дідо імпровізував. Я на це все дивився, і тобто мене вже зацікавило. Це вже був струнний інструмент, ну і відповідно я дивився, і мені було вже цікаво. Але потім я пішов в школу, в перший клас, і батько мій дозволяв вже користуватись мені радіолою своєю. Тобто ніяких не було тоді девайсів, щоб слухати музику. У нас була радіола лампова вищого класу тоді, симфонія 003 стерео, дві колонки було, ну, махіна така виглядала достатньо солідною, всередині лампи, шкала. Я згадую, як я вночі включав цю радіолу, і ця шкала світилась, освічувала кімнату. Вона, ну, просто прекрасне видовище. І я ставив платівки, в нього були колекція платівок. Зокрема, я знайшов для себе Beatles, дві платівки Hard Day's Night тоді продавались, і A Taste of Honey. Це такий був компілейшн, збірник там раннього періоду Beatles, як я вже потім знав. І я потайки від нього, коли він ходив на роботу, брав ті платівки і слухав їх. І я відчув щось таке, що зі мною коїться, щось незрозуміле. Я почав ставати перед дзеркалом, уявляти себе, що я граю на уявній гітарі. В нього була гітара акустична, але я ще не собі не дозволяв її брати, бо я, ну, він такий був строгий тато, казав, не рухай гітару, типу.
Але потім він же мені дозволив і брати гітару. І ця гітара, це була перша моя гітара, на якій я почав грати, якогось там ленінградського заводу. І в неї була така опція, вставлявся в брідж звукознімач. Тобто це вже можна було сказати, що це перша моя електрогітара була. І я її включав в цю радіолу, там був вихід, тобто радіола використовувалася як перший мій підсилювач, як мій комбік. І я слухав звук, я не міг зрозуміти, як так відбувається. От я граю і слухаю звук з колонок, вроді би акустика, тудим-сюдим. Ну, я, ну, оскільки і дитина ще багато чого не розуміє, не розбирається, я не міг зрозуміти, що коливання передаються на магнітний датчик, магнітні коливання металевих струн, і так само, тобто, таким чином він проходить через там підсилювач. І... Ось, потім... Після чергового уроку музики в школі, в нас був урок музики, викладач зробив оголошення, каже, до нас в школу прийшла викладачка, вона викладає гітару, і бажаючих, хто хоче навчитись грати на гітарі, підходьте до мене після уроку, я вас запишу. Ну і серед 42 учнів класу виявилось дві людини, я і Юра Бойко, до речі, який потім став басистом групи White Troop, знаменитої, ну, київська. Ну, це була львівська група, це вже потім вона переїхала до Києва, Олег Шевченко, Олег Вайт, але тоді це була львівська група, вони вже тоді громихали на львівській сцені, так що просто, ну, це була наша, так би мовити, якщо порівнювати, це наша Металіка була. А який це рік був? Це був рік, це вже початок 90-х, 89-91. Була кімната репетиційна, там грав Віа, шкільний Віа, і там вже були в них електрогітари, електроінструменти. І я так з такою заздрістю слухав, як зверху до мене лунають звуки, щось таке, барабани, гітари. І я хотів туди, і одного разу я побачив, як в нашу... Я, до речі, вчився в 88-й школі, це школа, в цій школі так само вчилась Іра Підлипна, Ірчик зі Львова, потім в неї такий був псевдонім, вона теж стала зіркою нашої такої естради, гордістю нашої школи. І Юрій Бойко і його брат Сергій Бойко. Сергій Бойко – гітарист групи White, теперішній. Сергій Бойко вчився в старшому класі, а ми з Юрою Бойко в одному класі. І в одного разу в школу привезли гітари червоного кольору, Hollow Body. І я подумав, блін, вони ж подібні на ті гітари, на які грає Джордж Харрісон, Джон Леннон. Думаю, йо-майо. Як це цікаво, як це класно. І десь 10 штук було цих гітар, школа закупила, а гітара називалась «Львів», львівської фабрики «Трембіта». Ну, я не розбирався, я просто бачив, що це електрогітара, і вона круто виглядає, в неї звукознімачі, все блистить. Там кілки. Так, вона була Hollow Body, була з ефами, подібна на Грейч. Грейч Gentleman Country, гітара Джорджа Харрісона. У мене асоціативне таке мислення було, раз вона подібна, значить вона має і звучати, як гітара в Beatles, допустимо, як в Джорджа Харрісона. Насправді це таке помилково. Ну, я такий був мрійливий в дитинстві, романтично налаштований, як правило, і собі завжди створював якісь такого плану ілюзії, які потім розвіялись з часом. Гурти, які вплинули на твою гру, я так розумію, Beatles. І мені ще здається, що ще такі гурти, як Muse, Radiohead і Cranberries. Cranberries ні, однозначно. Muse і Radiohead так. Але це було дещо пізніше, тому що Muse з'явилися в 2000-х, ну, навіть чи в кінці 90-х років. Але Beatles – це була група, яка просто змінила моє життя, і завдяки якій я взяв взагалі в руки гітару. Я себе уявляв там або Джорджем Харрісоном. Спочатку взагалі я хотів грати на басу. Мені подобалась персона Пола Маккартні, допустим. Те, що він ліворукий музикант. Лівша, тобто шульга, та по-українськи шульга. І мене це так само дуже цікавило, воно досить цікаво виглядало. Харрісон в одну сторону гри повернути, Пола Маккартні в іншу, і воно так досить гармонійно дивилось на сцені. Цікаво, це такий вже навіть як логотип їхній, можна так сказати. Був би він нормальним, тобто стандартно тримав би басуху, воно б, можливо, не так би круто виглядало. Ну, коротше, так, Beatles на мене вплинули, я
поглинав все, що пов'язано з Beatles. Я слухав команди, які були подібні на Beatles. Я шукав подібні групи. Зокрема, мене вразила теж група Hollies. У них була така пісня «I'm truly sorry, Suzanne». I can't make it if you leave me. I'm sorry, Suzanne, believe me, I was wrong. Da-da-da-da-da-da-da-da. Forgive me, I still love you more than ever. Тобто вони співали багато голосся, у них було просто прекрасне, і вони мені нагадували Beatles. Тому я їх теж слухав, ну тільки оцю одну пісню. Ось, які гурти? Muse, так, Muse сильно на мене так само повпливав, це просто був розрив шаблонів, це була нова музика після тих всіх гуртів, які я слухав до того. Так само на мене Incubus повпливав. Група Incubus, я був закоханий в їхню творчість, цей вокал, їхній манера аранжування, мікси, тобто діджей у них був. Це щось було таке новим, новим диханням, альтернативна музика. Я пам'ятаю, з'явилась передача «Ініціатива», радіопрограма. Там був Олег Джанко з групи «Годо», на жаль, покійний сьогодні, і Дісі теж з групи «Годо». І вони от, до них такий приходив чувак на прізвисько «Бампер». Він десь їздив по Штатам і збирав диски, купляв диски і привозив, і вони крутили ці нові команди по радіо. І вперше Incubus і Muse я почув саме на радіо «Ініціатива». Це знаходилася радіостанція на Сихівській, де була телерадіокомпанія «Міст». Ось. Гітаристи які? Гітаристи які? Ну, стандартний набір. Це Стів Вай, Джо Сатріані, Едді Ван Хелен. Це Джон Нором з групи «Європа». Інгві Мальмстін, я любив Мальмстіна послухати, і він мене теж вразив, його швидкість гри, його просто кулеметні і іскрометні пасажі, і соло, арпеджіо, але він для мене став скучним трошки, тому що я люблю якийсь розвиток, а в нього воно якось все так, в нього змінювався саунд, але не змінювалась концепція. Тобто він все грав одне і те саме, не в обіду сказано фанатам Інгві Мальмстіна. Ну, тобто він не так мене зачепив, скажімо, як Нуно Бетенкурт з групи «Екстрім». Це є так само, це гітарист number one, який вплинув на мене, який мене надихав завжди. Перша пісня «Mosin Words», яку я в 92-му році почув на каналі RTL, на німецькому, тоді вже якісь канали почали по телевізору іноземні. Це я побачив кліп на MTV «Mosin Words». Сидять два чувака в студії і співають гарну пісню. Це щось в мене якесь таке було асоціативне сприйняття Beatles, якийсь такий мікс між Beatles і сучасним роком. Тобто багато голосся вони, ну як багато голосся, співають два чувака в терцію. Гарними голосами, і один із них круто виглядає, довгий хаєр, грає круто на гітарі. Вау! Я такий думаю, це щось новеньке. І потім я вже пізніше купив їхній альбом «Partner Graffiti», де була власне ця композиція, і там вже почув все, що мене просто розривало. Ці його соло, цей політ Джміля, це такий... така прелюдія до пісні «Human Woman Hater», де він там... Я чомусь подумав, що це якась, типу, фігня, змонтована в студії і прискорена, пришвидшена. Насправді ні, насправді він це все грав наживо, і це все було зіграно по-справжньому, технічно. Він до сих пір виконує цю композицію, як одну із своїх популярних на концертах. От... Відповідно, я почав відслідковувати подальшу їхню творчість, і другий альбом «Three Sides to Every Story» 99-го року мене так само він надихнув, там «Rest in Peace» композиція. Ну от, якщо ви звернули увагу, я з собою приніс інструмент. Це інструмент майстровий нашого львівського майстра Олександра Патієвича. Я його... Довго вмовляв, і нарешті вмовив. Кажу: «Саша, зробіть мені, будь ласка, інструмент, подібний на signature Nuno Bettencourt Washburn N4».
Мені дуже подобалось, як вона виглядає. Ну, мені насправді, якщо чесно, не подобається, як вона звучить, оригінальна його гітара, який в неї звук такий досить пісклявий, з тим датчиком Біл Лоренс. Але в зовнішній вигляд я, це для мене еталон гітари. Тобто, оця реверсна голова. І я попросив, щоб він мені зробив, так би мовити, такий, ніби як копію. Ось, і він, ми з ним разом ходили там, спілкувалися, такий комунікейшн. Цікаво робити гітару з майстром. І зробили такий інструмент, це вільха, значить корпус зроблений з вільхи, з цілого куска, гриф клен, maple neck, ebony fingerboard, тобто накладка ебоні, лади стальні. Що воно дає? Воно мені, ну, принаймні, такі ходять міфи і легенди, дає скляністість, чіткість і скляний звук, такий тембр в гітари через накладку ебоні і сталеві лади. Так само тут брас з латуні. Ось, все дуже просто з електронікою, three-way switch, тобто bridge, neck два разом і маю push-pull, запаяний датчик в паралель, він дає такий світлий тон, типу стратоподібний. Дуже люблю гітару Stratocaster, до речі, це теж еталон гітари. Більше гітар я ніяких не визнаю, це страт і стратоподібні гітари, тобто суперстрат. Брідж сталевий теж, і обов'язковий елемент – це сідла зі сталі. String saddles мають бути зі сталі зроблені, це теж впливає на тон гітари, тобто на її артикулятивність, на її дзвінкість. Я люблю, щоб гітара звучала дзвінко. Саме за тієї причини я не люблю гітари Les Paul і Les Paul-подібні інструменти. Хоча мій улюблений гітарист ще, про якого я не сказав, це Гері Мур. Гері Мур – це просто казка. Він вплинув на моє життя дуже потужно, коли я почув його збірник, там де Story of the Blues композиція, Still Got the Blues, ну, звичайно, це така стандартна його пісня комерційного такого напрямку, але все рівно я вже почав колекціонувати його записи і так цікавитися його біографією. Він дуже вплинув на моє життя. Я бачу в тебе тут, на гітарці є анкер, і він нековий. Де ти тут анкер побачив? Ну ось, оця дірочка. Я жартую. Тут зручно, тому що його любим цвяшком можна підрегулювати, якщо ти не маєш під рукою ключа, допустимо, шестигранника. І тому, власне, це самий такий ідеальний варіант розміщення анкера отут. В тебе там позаду гітари є такий свіч, так? Є такий секретний в мене тут свіч позаду гітари. Ніхто про нього не знає, ну от зараз розкажу про нього. Це звичайний перемикач, він перемикає позицію некового, тобто коли знаходиться позиція нековий датчик, він перемикає, робить спліт, робить одну катушку або включає повний хамбакер в паралельну позицію, тобто в паралель, паралел. Чому паралел, а не повний, а не серіас? Тому що паралел звучить яскраво і датчик біля грифа, тут такий, як правило, тон більш мудніший, а в позиції паралел він дає такий більш дзвінкий, яскравіший, читабельний звук. Тому паралель. Тому раджу всім розпаювати хамбакер в паралель, який би він не був. Він по-любому буде, він трошки тихіше буде звучати, звичайно, по потужності, але зато у вас буде яскравий, приємний, гарний такий тон з таким дзвіночком, з таким, як то кажуть, склом. Скажи, будь ласка, яка гітара краще? Та, яка в магазині продається, наприклад, ти собі береш вже якусь там гарантовану гітару, чи майстрова гітара? Я думаю, що все ж таки та, яка в магазині, тому що, якщо, допустимо, в магазині є можливість, опція вибору, і ти прийшов в магазин і взяв в руки інструмент, і вона прилипає до твоїх рук, просто образно кажучи, прилипає. Ти береш і сидиш і граєш на ній, тобі подобається її тон, все, це твій інструмент, ти мусиш її купити. Тобто простіше, краще вибирати в магазині, тому що майстровий інструмент, він штучний. Тобто він може не вдатись, допустимо. Ну от якось от щось пішло не так, він може не получитись. Не вийти таким, як не ти хотів. Не можна передбачити звуку. Ти не передбачиш, який, та, ніколи. Можеш, ти хочеш отримати. Та, навіть який, враховуючи це, матеріали, з яких це зроблено. Таке досить ризиковане заняття. Ну,
Це не то, що я там відмовляюсь робити в майстрів. Ні, ви маєте підтримувати наших майстрів і робіть інструменти, тому що не кожен інструмент можна купити в магазині. Ви хочете, допустимо, щось таке ексклюзивне, special for yourself. І, допустимо, от як я би не купив таку гітару, ну хіба на eBay, зараз є можливість купити на eBay, але я не знаю, яка вона теж приїде з Америки, допустимо. Вона може ніфіга не звучати, бути тупою, як... Можна аудіо послухати з Ютуба, відео. Ну, можна послухати, але, як правило, ніколи не купуйте гітари в музикантів. Тобто там продаються гітари, які продають музиканти. Ви ніколи не дізнаєтесь, бо хороший інструмент музикант вам ніколи не продасть. Це раз. Якщо це якийсь там офіс-менеджер, який вирішив пограти на гітарі і купив собі гітару, то потім вирішив, що вона йому не потрібна, і в нього немає часу для гри на гітарі, і він її вирішив продати. Можливо, так. Можливо, це буде інструмент, який буде звучати. А у музикантів раджу не купувати гітари, бо завжди якийсь підвох є. Десь вона... Вовчки можуть бути там, про які ви дізнаєтесь трошки пізніше. Тобто вовчок, коли починає струна там робити з невідомих причин, якісь там дизрезонанс, попробуй вимовити, між деревом там, ну не знаю, одним словом, якісь такі приховані штуки, про які ви дізнаєтесь згодом і будете дуже незадоволені. Ти задоволений цією гітарою? Цією? Саме цією? Так. Так, от власне цією я задоволений. Ну, трошки я її вдосконалив. До речі, хочу сказати пару слів. Вона... Початковий її варіант був не такий. Оцей от гачок, такий як на Вошборні, мені зробив Міша Бейба, це мій товариш. Він теж дуже чудовий майстер, і я вам раджу звертатись до нього. Це не реклама, це просто порада. Він зробив все чітко, гарно, гармонійно, професійно і швидко. Він зробив мені оцей гачок, так само він зробив мені такий декор. Може, трошки підніму? Так, я підніму, покажу оцей декор. Це така горіхова вставочка, це такий типу як... Косплей, бо в Нуно Бетенкурта це конструкція грифа, в нього вставляється гриф, і він, тобто оця частина – це продовження грифа. А тут я зробив просто так, щоб воно мені нагадувало Washburn N4, ну, але це насправді фікція. А чому немає речага тремоло? Речага тремоло, я скажу дуже просто. Я уникаю тремоло, тому що... Це теж ризикований момент, коли ти, допустимо, забуваєшся і юзаєш тремоло досить часто, в тебе може тріснути струна просто посеред виступу. А носити з собою ще дві запасних гітари чи одну, ну, досить незручно. І тому в мене був випадок, коли в мене був Ібанес RG з Флойд Роузом. У мене посеред виступу просто тріснула струна, і весь стрій пішов по бороді, як то кажуть. Тобто ти вже навчений виходить. Я вже навчений, я був. Мені хотілося просто взяти цю гітару, викинути нафіг, типу, і піти зі сцени. Я настільки був злий і розстроєний, гітара розстроїлася, і я розстроївся відповідно. Весь стрій пішов вверх, тобто нагрузка на Floyd Rose зменшилась, і він потягнув струни. Все поплило, і ти вже все поплило, а поки ти тут розкрутиш ті всі діла, всі... То треба мати свого гітарного техніка, в якому є 5 гітар, і він тобі як щось треба, здає. Так, це от як американські гітаристи, там, допустим, Джон Петруччі, наприклад, возить з собою там 10 різних гітар, та? В нього там цілий стоїть рек з гітарами, і відповідно в нього є людина, яка йому за сценою настроює ці гітари, налагоджує, там, міняє струну, якщо потрібно. Тобто він цим не париться, а я не буду з собою цю грижу таскати, там, 2 гітари, там, чи 3. По таксі, я бачив чи по маршрутках. Концерт Хеллоуіна, там виступали у них на розігріві, і там технік був, і було 2 типу тракта звуку, 2 гітари, і гітарист просто пограв, дає техніку, гітару, бере іншу, і воно все зразу звучить. Да, звичайно, все, воно вже все типу настроєно, і все відстроєно, відчекано, тобто в них це все досить в такому режимі, в автоматичному, раз.
Ти але можеш, ти дуже дивно, що під час концерту той технік міняв струни на гітарі. Так. Це все строє. Це його робота, звичайно. Мені здається, що той технік міг просто вийти замість того гітариста далі грати. Міг, що щось би стало з гітаристом. Досить часто буває таке, що техніки дуже класно грають на гітарах. І не тільки на гітарах, вони проводять саундчек, коли немає самого гітариста на сцені. Він бере гітару і його гітару, на його гітарі робить саундчек. За його відсутності. І барабанщик, до речі, теж. Так Лінкін Парк чекаються. Тобто вони не чекаються, по суті, вони просто приходять і зразу грають. Так, є таке поняття, є такі випадки. Ну, я вважаю це добре. В принципі, ну, класно, круто. Ти казав, що ти грав на радіолі свого тата, і я думаю, що там був овердрайв. Я пам'ятаю, що ми грали на бобінному магнітофоні, і там цей овер дуже подобався. Дуже подобався цей овер. Але там був овер транзисторний, а в радіолі був овер ламповий. Ну, оскільки радіола була лампова. Ну, в принципі, в мене був і бобінний магнітофон, він теж був ламповий. Ну, я на ньому. Я робив перші записи свої. Тобто я писав свій вокал, там дитячий ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Щось там англійською мовою якоюсь на пташиній мові пробував писати так, 90-ті. 90-ті, ну, веселі були роки. Я тоді був студентом Львівського училища культури, вчився на хоровому відділі, я хоровий диригент за спеціальністю. В 90-х що в нас було? Були гітари фірми Йолана, досить популярні і доступні. Ну, якщо ти мав гітару Лідстар, наприклад, в 90-х, то ти був просто богом. Я, наприклад, побачив вперше цю гітару, до нас до школи прийшов гітарист Олег Краєвський. Ми його тоді всі називали Блекмор, у нього було таке прізвисько Олег Блекмор. І він приніс Лідстар червоного кольору. Я побачив, йомаю, що це за гітара, це, напевно, Fender Stratocaster, бо я вже тоді знав група Deep Purple, Річі Блекмор, там бачив якісь фотографії, картинки, і вона мені була подібна на Fender Stratocaster. Це була гітара Лідстар фірми Museum німецького виробництва. Він цю гітару купив в Олега Шевченка. Ну, така історія з групи White Group. Олег йому продав цю гітару. Олег продав Олегу. І він прийшов з нею, і мені так хотілося її взяти до рук, попробувати. Потім до нас в училище прийшов теж хлопець і каже мені: «Слухай, чувак, ти не хочеш купити гітару?» Я кажу: «Яку гітару?» «Лідстар». А я: «Хочу». «Ясно, що хочу. Скільки вона коштує?» «Та 65 баксів». 65 баксів для студента Львівського училища культури в 93-му році – це були величезні гроші. Я навіть доларів в очі тої не бачив, як вони виглядають. Ну, це може смішно звучати, але так і було. І я такий: «Хочу». Ну, ти розумієш, та він там колись грав на цій гітарі. Один чувак по весіллям, йому відрізало пальці на пилорамі. Він більше не буде грати на гітарі. Я такий, пальці на пилорамі відрізало. Та окей, я куплю її. І в мене була тоді гітара Iris фірми Йолана, Iris Solo. Я якось умудрився її продати за $20, цю гітару. І мені ще мій друг позичив ще 45 баксів. І це був перший мій Лідстар. І я з ним виступив на фестивалі «Мелодія 95». Вже в складі групи «Манускрипт». За час існування нашої «Мелодії» ми знайомимо вас з багатьма новими колективами та музикантами. І сьогодні маємо таких музикантів, які запропонують вам свою композицію «Старий чарівник». На нашій сцені лауреат молодіжного фестивалю, який називався «Срібна підкова», гурт зі Львова «Галакс», музичний керівник колективу Олександр Коржов. Старий чарівник, володар підвалів, вилив на землю отруту з бокалів. Чорно-червоним зробив цілий світ, сонце кров'ю заляв, а світанок зблід. І пішов в небуття на багато літ. Thank you.
в інтернеті можна навіть знайти відео. Ну, це був такий фестиваль під фанеру, як то кажуть, це був телепроект. Але ми записувались наживо в студії, і це був перший мій експіріенс, коли я грав на серйозному інструменті з мензурою повноцінною 25,5. Тобто, от така перша гітара. І про 90, якщо у вас був інструмент Лідстар, то це було круто. А ще було крутіше, якщо ви зробили в Кудрицького гітару. У Олександра Кудрицького це був перший майстер, це був ангел-хранитель і бог гітарного кастомного, як правильно сказати? Світу. Так, світу. Він робив гітари, в нього був каталог на цей час, він до сих пір, до речі, в нього є. Він робив Джексона, Червела. Група White грала на його інструментах чорного кольору з флойд-роузами. Він всі ці деталі, зараз можна всі комплектуючі купити в інтернеті, від датчиків до фурнітури. А тоді він все це виточував на заводі. Кожну детальку, кожен глинтик, болтик. Він дивився, як це в каталогу, він вимірював. Десь там йому, допустимо, потрапляв випадково в руки інструмент, привезений з-за кордону в штучному варіанті. Ну, якщо в когось з'являвся Fender Stratocaster, у Львові про це знав весь Львів, в принципі, в ці часи. В Саші Балабана була гітара Fender Anniversary, здається. То це було круто, всі про це знали, що от є така гітара. І, власне, Кудрицький допомагав музикантам і робив гітари. Я не знаю, я не пам'ятаю, по яким цінам тоді це відбували. Ну, досить дорого. Досить дорого, так, да, як на ті часи. Там було відео, оце, що манускрипту з мелодії. І я бачив там якогось, чи не то басіста, чи не знаю, що барабачика це за інструмент. Ні, такий довгий якийсь, такий ніби... Як контрабас його якось зробили горизонтальним. Не знаю, що це таке. А це наш, це був Коржов, і в нього було весло в руках. Звичайне весло для човна, щоб гребсти. Там були на ньому струни чи ні? Були струни, так. Був гриф розмальований, там на грифу були, на патику були намальовані лади. І натягнута якась леска була, типу, під струни. Це я знайшов свого дружбана, я зайшов якось, дивлюсь, весло. Він просто приколовся і зробив. Ну, бо всі називали весло, яке в тебе весло? Та в мене там Лідстар, а ти на якому веслі граєш? Та в мене там Йолана, там, чи там, я не знаю, Музіма. І він зробив весло реально. Типу, я приніс це весло на зйомки мелодії і дав Коржову в руки. Кажу, от він такий, вау, блін, прикольно, я буду з тим веслом. А це був такий гонський виступ, насправді. Я там в банному халаті, барабанщик в протигазі. Ще колись ти мені розповідав, от недавно ми розмовляли про історію якимось радянськими совкомами чи наркомами. Що це було? Концерт більшовику. А, це було, ну не знаю, чи варто це. Ну, я думаю, мене правильно зрозуміють. Значить, 2003 рік, тоді ще існувала при Верховній Раді Комуністична партія України. Це ще було задовго до Майдану, там Петро Симоненко був. І наш товариш каже чуваку до Коржа: слухай, ти не хочеш поїхати виступити в Київ на, я не пам'ятаю, якийсь там був 1585 з'їзд цієї компартії, виступити там на гала-концерті. Він мені говорить: Вітьок, нам пропонують поїхати в Київ, типу, виступити. Я кажу: так давай поїдемо, просто постібаємось. Бо ні я, ні він ненавиділи Компартію України, і в мене свої були причини. У мене був дід репресований сталінським режимом, мій дідо, він був скрипаль. І скрипка, власне, допомогла йому вижити тих довгих 10 років, які він знаходився в концтаборі для політв'язнів. Я, відповідно, я і ненавидів Радянський Союз, і Компартію, а кажу, та давай поїдемо, постібаємось просто. Ну і ми поїхали. І, значить, гала-концерт. Сидять всі партійці, да, там Петро Симоненко, коло нього ще там якісь депутати всі з такими ряхами сидять. І Корж, блін, починає, він собі перед сценою накотив бухлішка. Ну, ми всі собі бухнули, вина, хоча це не про алкоголь потім. Ну, і він
виходить і починає співати якусь похабну пісню з матюками і там про комсомол. Що там в залі? Зал великий, це було в Палаці культури «Більшовик», так він тоді, до речі, називався, в Києві. Що там? Там починається кіпіш. Типу, вибігає цей депутат, що сидів біля Симоненка, виключається звук, нам виключає, вимикають звук, і він до нього кричить російською: «Ти що, больной? Ти що, ненормальний? Що ти поєш?» А Корж не розгубився: «Да, я больной, я ненормальний, я шизофренік, молись Господу, комуняка, хуїв!» І ми такі: «Опа!» І нас виганяють звітом з тріском. Коротше, охорона нас виводить з цього залу і виганяють. І ми без квитків на поїзд йдемо на вокзал. Ми довго ржали з ним ще по дорозі. Всього-всього. Ось. Ну, тоді не було, скажімо, зараз піаряться артисти скандалами в соцмережах, правильно? Там в Інстаграмі якісь там скандали, там люди, вони набирають лайки, там перегляди на Ютубі, там, відповідно, монетизація якась іде, а в нас тоді ще інтернету не було. І ми думаємо, ну, треба якийсь скандал замутити, ну, не може ж бути так, щоб все гарно і все чемно. Йдемо, поїдемо, наваляємо Компартію України, типу, постібемося з них. Ну і так і сталося, типу, і це розійшлось там потім серед людей, ця історія. Значить, в поїзд ми сіли без білетів і сказали, що ми зробили скандал на з'їзді Компартії України, нас пустили безкоштовно в поїзд. Розкажи, будь ласка, про Олександра Коржова. Ой, ти знаєш, Славік, про нього можна розповідати 3 дні і 3 ночі. Ну, якщо так коротко, то познайомились ми з Сашою в 92-му році на вступних іспитах до Львівського училища культури. Він поступав на факультет народних інструментів, а я поступав на факультет хорового диригування. Тобто я мав стати видатним диригентом хору, а він мав стати, напевно, заслуженим домбристом України. Ну, власне, це було досить смішно. Він на мене таке створив перше враження. Сидить чувак на корточках в позі гопніка, в якихось кремових штанах, шкіряна куртка, і такий, типу, високого зросту, і такий флегматичний досить, і каже до мене: «А я прийшов з гітарою на іспит, бо я мав показати, на чому я вмію грати. І я зіграв пару класичних творів, які я ще вивчив в музичній школі. Я прийшов з гітарою». І він каже: «Чувак, можна тебе на хвилинку сюди?» Я кажу: «Та без проблем, типу, дай мені гітарку. Я пару пісень зіграю». І я йому даю гітарку, він починає співати пісні якісь такі в стилі бард. Українською мовою «Розмова з вітром». Я почув цю пісню, я, до речі, її можу виконати. Вона мене дуже сильно вразила своєю поезією, хоча я тоді, ну, скільки мені 16 років було. І вона мене вразила тоді, насправді. Дуже гарна пісня. Зібрав він аудиторію коло себе, всі йому несуть сигарети, хто там пиво йому протягує, хто сигарети, сидить, чувак грає на гітарі і співає. Ну, це було круто. Ось, потім я з ним, потім ми не пересікались з ним, його виключили з училища за прогули. І побачились ми вже з ним в 95-му році на зйомках фестивалю «Мелодія». Це був фестиваль, який проходив на вулиці Володимира Великого, там такий кінотеатр називався «Орльонок», я не знаю, як він зараз називається. І там виступали зірки української естради, там були всі: Оля Юнакова, потім Юлія Міщенко, «Очеретяний кварк» була така група, потім «Океан Ельзи» виступали з піснею «Кам'яний ліс». Я пригадую, це був їхній львівський період, вони ще тоді не були, скажімо, в шоу-бізнесі, в такому великому. І мені дуже сподобалася ця пісня. Ми ще, пам'ятаю, тоді позичали палочки в Глініна, в барабанщика їхнього, бо прийшов барабанщик без палок, ну, на зйомки. Ну, як завжди, як ми це любимо. Ось, і до мене підходить: «Чувак, привіт!» Коржов підходить до мене: «Привіт, радий тебе бачити. А що я там робив? Я виступав з іншим колективом тоді».
Слухай, ти не хочеш з нами виступити? От ми зараз маємо виступати, але в нас гітарист поїхав в Казахстан, Тарас Гагауз, типу, і в нас немає гітариста. Ну, теж смішна ситуація. Прийшли чуваки на зйомки фестиваль, типу, і вони прийшли без гітариста. В надії, що вони там когось знайдуть. Ну, і відповідно знайшли мене. Ну, а мені що? Мені треба було постояти в якості мебелі. З гітарою на сцені. Я кажу, слухай, а що треба грати? Типу, як там, хоч які акорди, де я там маю притискати, дай пісню хоч послухати. І мені протягує Рома Драбина, саксофоніст, дає плеєр. Касетний плеєр Sony Walkman. Я такий, йо-моє, Sony Walkman, блін. А в мене магнітофон весна якийсь там вдома. Я цікавився всім, мене все вражало. Навіть такі речі, як Sony Walkman. Для мене це було новинкою. І я слухаю пісню. Це була пісня «Старий чарівник, володар підвалів, вийшов, вилив на землю отруту з бокалів, чорно-червоним зробив білий світ, сонце кров'ю заляв». Ну, називалась «Старий чарівник». Теж дуже гарна пісня. І я послухав приблизно акорди, підібрав на гітарі і вийшов на сцену і зіграв її з ними. Так, типу під фанеру. Це були зйомки. І потім, що далі? Що далі? Він мені каже, слухай, там у нас на майбутнє намічається рок-фестиваль на Івана Накупала, проводить його група White Troop, тобто той самий білий, про якого я вже розповідав, у спорткомплексі, здається, будівельник він тоді називався, на теперішній вулиці Керченській, палац спорту. Тобто там була ж база групи White в підвалі репетиційна і студія їхня. Там досить таке велике приміщення було, в них там був апаратури було багато, пульт, вони писали гурти, плюс GG+, от Калич там записав свій альбом. І, значить, окей, типу, рок-фестиваль, блін, йомай, клас, круто, я буду виступати на рок-фестивалі з живим гуртом. І я кажу, я зразу погодився. Ну і, значить, що, яка історія далі? Далі ми домовились з ним, що він приїде до мене додому і покаже, типу, привезе з собою касету з піснями, і ми зробимо таку домашню репетицію з ним. Він приїхав до мене додому п'яний, випивший, і такий досить дивний. Я не міг зрозуміти, що я тоді взагалі ніякого алкоголю, ні сигарет, нічого не вживав. І він мені каже, чувак, в тебе немає якихось ліків? Я кажу, які ліки, Саша? Ліки від епілепсії. Кажу, та звідки в мене ліки від епілепсії? А можна я пориюся в твоїй, в тебе є аптечка домашня? Я кажу, ну є. А я ж жив, в мене жила бабця після інсульту. В неї був інсульт, і в неї був препарат клофелін, який вона приймала постійно. І він знайшов цей клофелін. І схавав дві банки клофеліна. І вже як потім експертиза виявила. Тобто дві баночки цього клофеліна. І ще він мене заставив піти купити. Ой, не купити, піти взяти в сусіда. Я взяв пляшку горілки, він хотів випити. Він каже, слухай, він мене вмовляв, піди візьми, я так хочу, типу, це розслабитись там. Я зараз зробимо репетицію. Коротше, я приніс цю пляшку горілки. Він її фактично випив сам один. І на ранок йому стає погано. Я його залишив ночувати в себе, на ранок йому стає погано. Мені йти на пари, я кажу, Саша, вставай, пішли. Він такий встає, починає вдягати взуття, зашнуровувати і падає в обморок. Падає в обморок. Я такий не розумію, що відбувається. Я його привожу до тями, починаю там поливати водою, бити по щокам, по обличчю. Він такий приходить до себе, до тями, і такий, що сталося? Кажу, та ти вирубався, чувак, що з тобою? Він далі встає і вирубується другий раз вже на сходовій клітині, на сходах. Просто на сходах. Сусіди йдуть на роботу, а в мене довге волосся таке, типу, і вони на мене. Я казала, сусідка, що ти наркоман, вон що, подивись, хто до тебе приходить. Наркомани, чим ти його там накачав, що у вас тут? Я такий в шоці, блін, біжу до сусідки, викликаю швидку допомогу, дзвоню там на 03. Приїжджає швидка, і лікар на мене починає кричати, лікар швидкої. Чим ти його накачав? Ти наркоман, я зараз викличу міліцію, тебе посадять. І мене би дійсно посадили, якби він помер, тому що йому заміряли тиск, він закотив очі, тобто він без свідомості, тиск у нього на нулі,
Це такий Palm Fiction, можна сказати. Кримінальне чтиво. Тиск на нулі, і пульс ледве прослуховується взагалі. Його ж скоренько кладемо в швидку і веземо на Кульпарківську в прийомну. Веземо на Кульпарківську, значить, і відкривається віконце, лікар починає курити. Санітар швидкої починає курити. І тут Саша, як зомбі такий, встає і до лікаря: «Чуєш, чувак, дай сигаретку». Тільки що був труп, а тут труп підіймається і стає: «Дай сигаретку». Всі в шоці такі на нього. Він бере його так рукою. Він впав і знову, типу, лежить непритомний. Ну це нонсенс, це просто капець. І ми, як тільки ми приїхали в лікарню, в прийомну, він зірвався з кушетки і побіг, втік в парк, його піймати не могли. За ним бігли всі лікарі, не могли спіймати. І це для мене була така стресова ситуація. Ну він дійсно чуть не помер тоді. Якби він помер, мене б, напевно, посадили би в тюрму, бо не було ні свідків, ні доказів. Сказали, що я його отруїв, наприклад. Запросто могли мене віддати під суд. Я вже був повнолітній тоді, 18 років. Чудо, як ти дізнався про загибель? Про загибель я дізнався. Мені подзвонили, я був на роботі, мені подзвонили, це в 2005 році було, в травні місяці. Ну, я відчував, що щось таке відбудеться, бо він напередодні передозувався знову якимись препаратами, галоперидолом, здається, його просто викрутило, скрутило, ну і він вже перебував в страшній депресії. Взагалі, ну, ця історія з ним, це, можна сказати, трагедія. Така довга трагедія, про яку я зараз бажаю забути. Ну, тобто я пам'ятаю все найкраще, все, що було, тому що хорошого було дуже багато. Наші записи, те, як ми писались на аналоговій студії, по ночам, в нічний час, коли ми писали свої альбоми, це було дуже цікаво, захопливо було. Коли ми разом з ним сиділи, мріяли про велику сцену. Зараз там на нього котять бочку, допустимо, що він там був ватний, російськомовний. Так, він був російськомовний, але він був львів'янин і ніяким ватним він не був. На Росію він не молився ні в жодному разі. В нього була дуже гарна поезія українською мовою. Єдина причина, за якої нас не запрошували на фестивалі, це от, власне, знали про його неадекватну поведінку, коли він вип'є, а любив він випити перед кожним концертом. Він таким чином знімав собі стрес. Тому я не раджу нікому вживати алкоголь, бережіть свій мозок. Я сам особисто не п'ю 12 років. І раджу, як можна скоріше кинути, навіть пити в маленьких дозах. Не вбивайте свій мозок, краще займайтесь на гітарі, їздіть на велосипеді, займайтесь спортом. Особливо це стосується молодого покоління, тобто не захоплюйтесь алкоголем, наркотиками, сигаретами, це все вбиває. Це не жарти. У мене померло дуже багато друзів серед рокерів 90-х і 2000-х, дуже багато. Можна про це розповідати дуже довго. Твоя робота з гуртом Black Jack, як це почалось? І так само розкажи про Mysterious Lady. А, Mysterious Lady, так. Да. Робота з гуртом Black Jack, ну, значить, це почалось в 2007 році. У мене тоді був інший гурт, і одного разу, ну, в нас там така була вялотекуча якась така ситуація, то хотіли грати, то не хотіли грати, збиратись на репетиції, не знати. Я завжди прагнув, в мене якась ціль була. Тобто, якщо ми збираємось і робимо музику свою, відповідно, треба записати альбом, правильно? Ну, писати альбом, знімати якийсь кліп, десь там себе на якісь фестивалі подавати заявки, кудись їхати виступати. Ну, а їм це не дуже було потрібно, хоча музика мені дуже подобалась. І тут мені запропонували... дзвонить до мене Рустам, барабанщик гурту Black Jack, каже: «Чувак, слухай, ми завтра їдемо на Ukrainian Rock Awards в столицю України, Київ. Буде це проходити в клубі Bingo. Там є такий клуб. І ми їдемо туди. Ти не хочеш поїхати з нами? У нас нема гітариста». А тоді він грав Діма Сліпухін на гітарі і Андрій Марченко, зараз Fire Jam група називається. І вони покинули групу.
І в них виходить так, що немає вокаліста і немає гітариста. Я кажу, окей. І перед самим поїздом, буквально за 2 години, ми прийшли в старушку провести першу репетицію. Ну, тобто, взагалі познайомитись, зробити якусь репетицію. Треба ж, як я поїду, я не знаю, що ви там граєте. Ну, але я не переживав, бо я знав, що я був собі впевнений. Я знав, що я класний гітарист, типу, я зіграю все, що завгодно. І, значить, зробили ми репетицію, прийшов я. Я думав, прийде Марченко, але прийшов Іван Попатенко, вокаліст гурту Black Jack. Я щось з ним тоді якраз був в таких якихось стосунках. Коротше, я не міг з ним знайти спільну мову до цього, але тут ми з ним подружились одразу. Якось так зійшлись, скажімо. Я вже більш подорослішав вже на ті всі попередні приколи, що ми не могли з ним зійтись, подивився по-іншому. Ну і значить, приїхали ми в Київ, виступили ми на цьому Ukrainian Rock Awards в Києві в клубі «Бінго». От там до нас Сергій Кузін підходив, ведучий радіо «Рокс». Він був знайомий з хлопцями. Ну, вони грали якийсь такий старпьорський рок, типу старий. Воно мені не дуже подобалося, оскільки я вже тоді захоплювався альтернативною музикою. Там, знову ж таки, Muse, група Incubus, потім саундтреки до комп'ютерної гри Need for Speed Underground, Static X, Deftones. Я хотів робити щось такого плану, тобто якийсь новий рок, новітній. Тобто мені і Linkin Park теж подобався. Я все... Скільки б мені років не було, я завжди слідкую за тим, що відбувається, за новими якимись віяннями, стилями. І, відповідно, Mysterious Lady, так? Це сталося на одній з репетицій. Я почав награвати там таку от штуку. Одразу тут дуже прості акорди, три акорди, чотири там. Музиканти мене підхопили, басист, барабанщик і Ванечка, вокаліст, він завжди теж досить такий активний і творчий. Почав наспівувати якийсь текст. Там Mysterious Lady, ще готового тексту ще тоді у нього не було, він вже пізніше його доробив, допрацював. Ось, і так народилась пісня Mysterious Lady. Потім вже, коли ми записали альбом, то режисер Тарас Хімич, її послухавши, запропонував нам зняти кліп на цю пісню. Ми думали, на яку пісню знімати кліп? І він каже, а можна я сам виберу? Ну, Тарас Хімич, він авторитет для нас. Ми кажемо, звичайно, що давай вибери, якщо що тобі сподобається. І він каже, оця пісня, вона, мені здається, буде хітовою, типу, вона фірмовою, типу, і давайте на неї знімемо. Ну, і ми зняли відео. Розкажи, будь ласка, про роботу Bandit в круїзах, круїзних лайнерах. Які там є нюанси при роботі? Якщо, наприклад, хтось з музикантів собі планує поїхати, чи там розглядає таку роботу, що платять, ну, хоча б скільки так приблизно, чи в середньому, і наскільки це важко, коли ти знаходишся на чужині? Окей. Це був наш такий експіріенс досить цікавий. Ми зняли демо-відео 2016 року, виклали його в YouTube, і після цього до нас почали поступати пропозиції від різних агентів, які брали, шукали музикантів для роботи на круїзному лайнері. І наш фронтмен і лідер гурту «Бандіт» Давід Міладзе, він є таким нашим, можна сказати, ну, це наш лідер, фронтмен, і якби не він, то і групи «Бандіт» би не існувало. Тобто він тримав зв'язок, він має таку бізнесову жилку, і тобто він вибирав серед пропозицій найкращі. І сталося так, що виникла одна із таких пропозицій по зарплаті, от, власне, ти питаєш, скільки це коштувало, нам дали зарплату $2000 на місяць. На людину. На людину, так. Плюс безкоштовне проживання, безкоштовне харчування. Повний пансіон. І ще була така фішка, як level privilege. Тобто ми як entertainment, як музиканти, ми могли відвідувати місця для гостей. Тобто знаходитись в ресторані, обідати в ресторані для гостей, знаходитись в спортзалі для гостей, знаходитись в guest area, тобто місце для гостей, де вони там це таке плавуче казино було.
Ось, і ми вибрали компанію. Нашим агентом стала Світлана Легка з Києва. Ми вибрали компанію Dream Cruises. Це малазійська компанія. Корабель називався World Dream. World Dream, світова мрія. І, значить, це було дуже цікаво, тому що ми сідали на борт нового корабля в Німеччині. Чи не в Німеччині, коротше, ми приїхали в Амстердам, і в Амстердамі ми сіли в автобус, нас відвезли в порт, і ми сіли там на новий, тільки що вийшов, зійшов на воду з конвейера новий корабель, тобто без пасажирів, там були тільки крю, команда і музиканти. І ми йшли з Німеччини через цілу Європу, через Гібралтар, протоку, через Червоне море біля узбережжя Африки, біля Сомалі, в Гонконг. Цілий місяць. Ну, ми так скорочували, звичайно, шлях, якби ми йшли там через океан, то, можливо, би 3 місяці би йшли туди. Коротше, півпланети ми пройшли на цьому кораблі. На порожньому, без пасажирів. Там його ще в процесі доробляли, всередині робили інтер'єр, майстри встановлювали ігрові автомати, апарати, тому що це казино було. В Азії казино заборонене, тобто, а можна тільки на морі. Ну, під прапором іншої країни, як території іншої. Ну, типу, так, в нейтральних водах на кораблі робили казино, і люди собі могли відпочити, пограти в азартні ігри. Ось, і яка робота була? Весь цей місяць, поки ми йшли в Гонконг, це був home port, тобто корабль був приписаний до порта в Гонконгу. Ми туди постійно поверталися, як після чергового маршруту. А маршрут був у нас Гонконг, В'єтнам, Філіппіни, займав тиждень часу, і ми повертались кожен раз в рідний порт. У нас проходив репетиційний період весь цей місяць по дорозі в Гонконг. Тобто ми робили репетиції, була постановка танцювального шоу, досить такого цікавого. Також ми робили репетиції репертуару, який ми мали грати на своїх сетах для гостей. Робили нові пісні, все було англійською мовою і спілкування англійською на кораблі. Я ще тоді англійської добре і не знав. Ну, напевно, і зараз її не знаю добре, але більш-менш так можу спілкуватись. І для мене це був теж такий своєрідний експіріенс, тому що це стало для мене стимулом вивчити англійську мову на самому кораблі. І час проходив, така ж рутина, я б не назвав це рутиною, це було саме прекрасне, що було в моєму житті, якщо покласти руку на серце. Це було дійсно цікаво, знайомство з іноземцями, азіати, вони взагалі такі люди, звичайно, зі своїми плюсами, мінусами, там бувають і щирі, і не щирі, але вони всі якісь такі приємні, милі, посміхаються в будь-якій ситуації, не бикують, не лізуть на сцену, так як в нас, типу там гарненько передадуть записку, дуже часто нас просили зіграти пісню чомусь «Отель Каліфорнія» і «Hey Jude Beatles». Це дві пісні, які я ненавиджу, в принципі, я їх просто терпіти. Я обожнюю Beatles, але це єдина пісня, мабуть, яку я не можу терпіти. І «Отель Каліфорнія» так само. Я здер це соло «Отель Каліфорнія», можна сказати, в ноль. Я ще навіть прикрасив його, дав таку оцібятінку, там, тріолями, там, а я навіть секстолями. Мені було скучно це все вигравати, типу, але було цікаво. І нас сприймали, до чого я це все веду, що люди досить культурні. Навіть якщо він бухий, оцей гість, він все рівно, він посміхається щиро, і ти відчуваєш цю щирість, що він не має агресії такої ніякої. Бо в нас лізуть, починають бикувати, слухай, ти ще раз мені зіграєш ту іноземну пісню, я тобі. І хочеться, блін, зняти гітару і дати йому по голові тою гітарою, тій людині, розумієш? Ну, ти на сцені, а воно лізе, починає бичити просто. Ну, але не всі, але дуже багато таких людей. А там люди такі приємні, і це такі приємні в мене спогади, тому що стався один такий випадок, неприємний один, який я запам'ятав надовго. Я зробив таку помилку, але вона теж зіграла позитивну роль. Оскільки ми могли харчуватись як завгодно, у нас було в раціоні там все, що завгодно. Я вирішив
А якщо що буде, я приїхав тоді такий вскормлений українськими варениками і картоплею, хлібом, такий трошки, так би мовити. А дивлюсь, китайці ходять всі там підкачені з біцепсами, трицепсами, татухами. Я такий думаю, а я, блядь, з таким типу, животиком. Ну і мені стало стрьомно. Я думаю, а що буде, якщо я перестану їсти картоплю, хліб, відмовлюсь від вуглеводів. Я відмовився від вуглеводів, перестав, я їв тільки м'ясні страви, рибу, м'ясо і парові овочі. Виснажувати себе в спортзалі. Я ходив в качалку, бігав там, кардіо, почав залізяки таскати, гантельки, займатися на різних там, тиснути вагу. І за деякий час все було окей, окей, окей. І тут я помітив, що я втрачаю енергію. Тобто я себе не впізнав в один прекрасний день, я себе не впізнаю в дзеркалі. Я похудав десь на 10 кілограмів. Це відбулось досить швидко, і я перестав спати по ночам. У мене почалась депресія. Тобто я перестав спати в нічний час. Я взагалі не міг, я вдень не міг заснути навіть. Я настільки виснажився, я не спав десь тиждень. І щоб не зійти з розуму, я просто брав гітару і йшов в кімнату, яка була позаду сцени, на одній із локацій, де стояла апаратура, комбіки, така технічно чисто кімната. І я закривався в цій кімнаті і придумував пісні. Я грав, брав гітару, займався. Я чуть ли не спав з гітарою просто в тій кімнаті. Я тримався за неї, як за соломинку. І воно мене, так би мовити, врятувало. І потім я вже виснажився настільки, що вже заснув, і все, вроді би, слава Богу, відбулось. Ну, тобто, закінчилось все добре. Я себе примусив, я думаю, ні, чувак, так не можна. Треба їсти те, що ти їв завжди. Я почав їсти знову вуглеводи, картоплю, і, відповідно, я відновився досить швидко, відновив свої сили, бо це можна так себе до анорексії довести. Ну, але тобі хтось раціон твій формував, чи ти сам вирішив? Ніхто не формував. Це була така помилка, можна сказати, неприпустима. Ніколи не займайтесь самолікуванням, ніколи не назначайте собі дієти, не сідайте на дієти, що у вас там не комплексуйте, що у вас там пузо, живіт. Сядьте просто на велосипед, покатайтесь, побігайте там, на плавання походіть. Ну, спортсмени їдять насправді вуглеводи, просто вони їх їдять, в першій половині дня їдять. Ну, в першій половині дня, от, власне, я цього не знав, я думав, що треба взагалі відмовитись від тіста, від макаронів, від цукру, типу, я... І ще один китаєць мені каже, чувак, ти візьми, роби собі таку термоядерну каву і пий її без цукру. Я такий думаю, а я дивлюсь, він сам такий рельєфний, думаю, ну раз він говорить, він знає, що говорить. Я йому довірився, я почав фігачити каву за кавою, відповідно, збудив свою нервову систему настільки, що воно мені теж... А ти не міг спати від того? І я не міг спати, і плюс почались якісь там процеси відбуватись на хімічному рівні. Коротше, я себе чуть не довів до... Ну, міг приїхати запросто труп в мішку, реально, з корабля. Відправили би мене просто... А хлопці тобі нічого не казали, що може хлопці... щось не так? Вікторі, щось не так? Мене підтримував Давід, казав, чувак, та ти не роби такого, ти мусиш їсти вуглеводи, макарони, типу, там, хоча б швидкі вуглеводи в першій половині дня. Ну і підтримували морально теж, коли мені було погано, бо я змушений був працювати. Я не спав, я виснажився, мені було страшно на сцену вийти, бо я відчував настільки таку слабкість, і в мене якийсь такий панічний стан був, що ну, пропустив навіть декілька робіт, тобто лікарняни мені виписали. І я вже просто почав ходити в клінікал, щоб мені виписали снодійне, лікар виписував. А й у мене вже так почали косо дивитись, типу, а що то ти до мене вже третій раз приходиш за снодійним? Чувак мені говорить... Why you don't sleep well? Не можу пояснити толком, чому я погано сплю. Ну, я йому сказав, що я типу, якось там своєю ламаною англійською пояснив, що я відмовився від вуглеводів, але раз я погано сплю, значить зі мною щось не так. В них така психологія. Ну, то звісно, так. У мене депресія, значить, в мене тривожний стан. Значить, ти можеш бути загрозою.
Я можу становити загрозу, тому що корабель, там багато було випадків, коли люди кінчали життя самогубством. Ну, я не знаю, наскільки там серед крю, серед команди були випадки. Там. Ну, але якщо це казіно і він все програв, ну то... Казіно, так, да, до речі. Там то, був випадок, коли люди програвали мільярди, мільйони і викидували з корабля. Там на цей випадок, там навіть морг є на кораблі. Бували такі випадки, що десь на якомусь із одного шоу померла стара бабця. Прямо на шоу, на кораблі. Туди навіть їздили старші люди, їх везли їхні діти в останній круїз. У них є така тема, що, допустимо, дуже пожила пара, їм вже там років під 90 був в Китаї, довший термін життя, тобто період. І вони їдуть помирати просто на круїзний лайнер. Ну, це нормально в них вважається. Які є мінуси роботи на кораблі? Ну, мінуси. Особисто для себе я ніяких мінусів не відмітив. Якщо ти ведеш тверезий спосіб життя, не куриш, не бухаєш там, і просто поводиш себе нормально, тільки одні плюси. Тобто ти фактично заробляєш чисті гроші, ти їх ні на що не витрачаєш, ти не платиш комунал. А, до речі, є мінус такий. Ти кораблезалежним стаєш. Ти настільки звикаєш до цього кайфового життя, що повертаючись сюди додому, ти вже треба комуналку платити, за гарячу воду, треба продукти купувати в магазині, я там звик м'ясо їсти безкоштовно, типу, а тут треба його купити. Ну і а як же моя дієта? Як мій тут в спортзал треба готувати? Готувати прати, треба прибирати та треба речі собі самому прати, мити посуд, там слідкувати за собою. Ну і там треба слідкувати за собою. І там ти міг стояти просто в душовій кабіні годинами, просто приймати душ. Які для себе гітари ти обрав? Ну, на яких ти працюєш, які тобі більше подобаються, які процесори-примочки і які комбіки тобі подобаються? З процесорами у мене якось не склалось в житті, тому що я не маю, ніколи не дружив з комп'ютерною технікою, тобто це як не крути, це є цифра, там треба щось програмувати, щось треба... якісь там робити пресети, створювати і взагалі, і може бути якийсь там збій в процесорі і весь твій звук щезне просто на концерті. З примочками набагато простіше, ти покрутив ручку одну-другу, тобто працювати з якимись такими багатофункційними приладами. З коробочками, з ручками, набагато приємніше для мене, і тому я обрав примочки, і звук все ж таки якийсь такий більш тепліший, живіший у них. Получається. Зараз я використовую в основному, в мене були великі педалборди, я цю грижу завжди таскав, типу, і мені воно надоїло, я просто зробив такий джентльменський набір в своєму педалборді, це основна педаль від фірми TEC-21, називається FlyRig, Річі Коцена, підписна примочка, підписна модель, там вона має в собі декілька ефектів, тобто все, що потрібно для гітариста, там є ділей, там є хороший ревербератор, там є хороший капсім, капсимуляція, тобто ти можеш грати в лінію, я, до речі, зараз тільки граю в лінію, комбіки не використовую взагалі ніякі, і там є овердрайв дуже класний, і буст, потім є фаз, що там ще є такого цікавого. Тюнер є на борту, тобто це дуже зручно. Ти собі натиснув кнопочку, воно замютувало звук, ти собі підстроїв інструмент. Ну і відповідно там небагато приблуд я собі поставив. Там такі як ротарі, хорус, фейзер, підписний ванхалінівський. Від міксер і педаль квакушки обов'язково повинна бути. А, ще забув сказати про дуже важлива примочка для мене, це є Kali 76, компресор від фірми Virgin Effects. Він дуже багато чого вирішує в плані звуку, він робить звук насиченим, більш таким... Об'ємним. Об'ємнішим, так. І... відповідно, і функцію компресора він виконує. Тобто це студійний компресор у версії примочки.
Ну, він такий не з дешевих, типу, але він дуже корисний і дуже, я можу його потім показати, хто цікавиться девайсами, гітарним обладнанням, педалями там. Ну, можу дати деякі поради. А гітари які? Гітари, значить, ну, у мене це Fender Stratocaster, це моя улюблена гітара всіх часів, і на ній можна грати і важку музику, і блюз, і вона має хороший чистий звук. Так, але на твоїй гітарі хамбакери стоять. На мені стоять хамбакери, але все рівно у неї стратоподібний звук, і ці хамбакери розпаяні так, що вони дають... Сінглоподібний. Сінглоподібний, так, такий саунд, немає тої муті в звуку, я не люблю страшенно муть. Я люблю, коли можна прибрати в волюм, і в тебе виходить клін. Коли... Взагалі, я раніше, в період Blackjack, в мене було так, що я не використовував примочок ніяких взагалі. Я приходив на сцену, я дивлюсь, якщо там стоїть Marshall GCM-2000, наприклад, це для мене... Thank you very much. Мене це дуже рятувало. Я просто втикав в нього шнур, робив перегруз. Включав high gain, коли треба було робити клін, я просто ставив волюм на тріючку, у мене був клін, коли треба було дати, так би мовити, врізати якесь там соло чи якийсь рифак кльовий, я викручував волюм і нічого не треба було там мені клацати, ходити по сцені, у мене був шнур, гітара і Marshall, все. Це був мій такий рецепт. Але коли я почав працювати з гуртом «Бандіт», виявилося, що цього недостатньо. Треба грати пісні, кавера, відповідно, треба звучати максимально, скажімо так, як звучить пісня в оригіналі, і використовувати різні ефекти. Тому я почав і бути мобільним максимально, щоб в тебе не було там. Возити з собою комбік – це можна, звичайно, але це незручно і важко. Чи там, наприклад, по райдеру собі там написати, мені потрібний там такий-то там комбік. І не факт, що тобі його привезуть, що там будуть лампи у ньому в нормальному, справному стані. Тобто він буде звучати добре. Бувало так, що привозили комбік по райдеру, а він не звучить просто, тому що там ні міні, ні лампи вже 100 років, і порваний динамік, там підгорівши якийсь там вхідний каскад. Ну, комбік не в справному стані. Тому я вожу з собою такий... набір досить простенький. Я завжди, в мене звук однаковий на всіх концертах, на любій сцені, в будь-якому клубі я маю однаковий саунд. Отже, друзі, якщо у вас є бажання, задавайте питання ваші під коментарями, і ми ще можемо дозняти відповіді на ваші запитання з містером Віктором. Містер Твістер. І всім па-па. Містер Сістер. Bye, see you later. Всім бажаю мирного неба над головою і слава ЗСУ. Не забувайте донатити кошти на ЗСУ. Це армія, яка нас охороняє, яка береже нас від тих варварів. Ну і перемоги нам як можна скоріше. Слава Україні! Героям слава! She lives in a far and distant land. 10,000 miles, 6 hours ahead. She's having her coffee over morning is okay. I hope she's got an amazing day. Meanwhile I'm sleeping in my bed, dreaming of moments we once had. We stand on the ship deck, no one around, just
are speaking quietly. Stars shining brightly down. I'll touch you lightly. Love kiss gets all around, yeah. You're speaking quietly. The stars shining brightly down. I'll touch you lightly. Love is good song.